Кінець січня приніс мешканцям Чернігова неймовірну погоду. В останній тиждень другого місяця зими очікується помірне тепло з опадами змішаного типу, прогнозують в Чернігівському гідрометцентрі. Температура повітря буде не нижче нуля вночі, а вдень триматиметься до 5 градусів з позначкою плюс. Нинішню погоду визначають теплі сектори з північної Атлантики. Тож поки що спостерігається хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. А вже через два дні південний циклон принесе дощі з мокрим снігом, обіцяють синоптики.